Українська народна іграшка з Полтави у Києві. Картини та самобутні керамічні забавки привезла до столиці полтавська мисткиня Роксолана Дудка. Показали їх в Музеї народного декоративного мистецтва. Побував на ній мій колега Михайло Мішкін. «Сенсом життя» називає Роксолана свою творчість. Керамічний розпис та картини допомагають їй вести перемовини зі світом, каже мисткиня. «Кожна робота наповнена своїми сенсами, закладеними знаками і символами, які буквально можна читати або які треба трактувати через призму митця або розуміння української культури. Для створення кераміки цеглу художниця переплавляє у спеціальні печі при високих температурах. Перша скульптура майстрині Білочка могла б і не побачити світу, якби не винахідливість Роксолани та її любов до експериментів. Мені якраз хотілося поекспериментувати, і я вирила ямку, заклала її цеглою, зробила там високу температуру і кочегарила до того моменту, поки палилася скульптура, і диво, і її не розірвало. Це перша скульптура, створена моїми ручками, ліплена і опалена в ямі, а не в спеціальній муфільній печі. Кожен відвідувач виставки бачить у роботах майстрині своє, говорить художник Вартан Маркар'ян. Кожен знаходить якусь свою таку емоцію, спогади з дитинством. Деякі глядачі в звірях пізнають зовсім інших твариночок. Усі роботи художниці неповторні, каже працівниця музею Людмила Білоус. Ці роботи дуже симпатичні, і вони випромінюють добро, тепло, любов. І той свій викликаний художницею світ яскравий, де дійсно гармонія панує, краса, якому дійсно хочеться кожному з нас жити. Наприкінці осені мисткиня покаже чергову виставку, йтиметься про родину. Новою буде не лише тема експозиції, а й техніка виконання скульптур. Михайло Мішкін, Олександр Хан. Новини «Правда» тут.